Російські повстанці, так звані, які зараз воюють з кремлівцями на території Білгородської області, кажуть, що відкриють гуманітарні коридори для московитів, які хочуть евакуюватися до України. Ці дії нібито погоджені з Збройними силами України. Мене, відверто кажучи, ця новина зранку так несподівано застала. Антон Павлушко, аналітик міжнародної розвідувальної спільноти «Інформ Напалм», з нами на зв'язку. Пане Антоне, вітаю вас. Доброго ранку. Хотів би ще вашої думки запитатися, власне, про цю історію, яку зараз вирішили зробити ці повстанці, які воюють на території Білгородщини, кажуть, що треба гуманітарні коридори якісь відкривати, щоб московити могли евакуюватися в Україну. Я скажу відверто, мене ця ідея не тішить. Ваші думки які про це? Ну, взагалі, якась така дивна ситуація. Тобто, звичайно, ми намагаємося відволікти якомога більше російських військ. Поки що це, ну, якось медійно вдається, але все-таки якихось великих російських військових частин, які б там починали атакувати ці міста, відбивати їх у не ЗСУ, а от оцих повстанців, такого прямо ми от не бачимо. Ну, мабуть, ситуація буде якось розгортатися. Тобто, ну, можливо, це просто такі якісь красиві заяви, які треба робити, грубо кажучи, щоб потім там їх не якось не казали, що вони такого не зробили. От, але ну сама ситуація поки що дивна. Ну, будемо сподіватися, що вони знають, що роблять, і що ми приблизно вийдемо там на, ну, на якісь зрозумілі такі формати, коли росіяни дійсно почнуть перекидати в ці дві області велику кількість військ з фронту. Тобто, ну і тоді стане зрозуміло, на що все це було робити. Поки що, ну, ситуація дуже динамічна, але красиві картинки. Це так. Не те слово, що красиві. Але нас там нема. Це головне питання, яке ми маємо сказати. Нам треба ж якась лінія безпеки, мабуть, на території самої Російської Федерації. Яких кілометрів 50-100, аби вони принаймні з якоїсь ствольної артилерії і всього іншого не могли стріляти. Від ракетних атак ж себе не обезпечиш точно якимось просуванням, хіба вже знищенням Кремля. Може, в цьому є якесь завдання, саме ця лінія пасму безпеки? Ну, мабуть, так, але ну я не думаю, що це будуть робити прямо такі напівдобровільчі, якісь напівросійські загони. Тобто я думаю, що це якась така глобальна проблема, з якою треба буде, ну, яку треба буде вирішувати, можливо, вже навіть після війни. І тут так само це ж не тільки ці області. Тоді треба робити власне по всьому периметру, плюс так само в Білорусь. Чи це там буде 10 кілометрів, там 50 чи може 100, це вже інше питання, але звичайно було б бажано, щоб росіяни принаймні от на якихось таких от відстанях не хотіли розміщувати, наприклад, свої там військові аеродроми, ті ж таки ракетні якісь там частини. Ну от, я думаю, що росіяни вже зараз зрозуміли, що розміщення там деяких військових частин, наприклад, ті ж такі Валуйки, Белгород-22 і всі інші, що вони у прикордонні, власне, ну їх там не повинно бути, їх треба переносити кудись вглиб Росії. Ну от, можливо, це один з плюсів таких операцій. А якщо так от підсумувати, я намагаюся насправді останніми днями зрозуміти, яку територію не контролює, по суті, російський уряд зараз там на Білгородщині? Чи це зрозуміло? Чи ми поки не можемо говорити, що є якісь певні території, які контролюють повстанці, бо вони там пересуваються, мовно кажучи, і не базуються на одному місці? От ваш аналіз, тому що ми бачимо гарні картинки, беззаперечно. Виглядає воно чудово, коли на Росії щось горить, бахка і все інше, коли там бігуть діти, матері і все інше. Але ну, контроль над цією територією чий? Я думаю, контролю там зараз ніякого нема, ні з нашого боку, ні з російського. Тобто росіянам для контролю треба вводити туди великі якісь військові частини, щось там контролювати. Для прямо повного контролю оцих от там двох декількох міст, там, ну, наприклад, того ж таки Шебекіно, це реально треба там вводити там по декілька батальйонів такої. От, ну, вони набагато менші поки що ці загони. Тобто от вони динамічно рухаються поміж військових, поміж оцих різних містечок або там селищ, або там деревень. Власне, контролю якогось нема. Саме тому, що вони пересуваються, і саме тому, що вони там дуже динамічно себе поводять, їх поки що і не знищили. Тому я ж кажу, контролю немає як з нашого боку, так і з російського. От, ну і звичайно, що поки що росіяни якось, ви бачите, ну з цим ну можуть жити. Тобто їх воно якось там, ну не, ну в принципі, ситуація, я не буду казати, що вона їх влаштовує, але якось так дуже особливо з цим боротися, там щоб прямо реально вводити величезні війська. Вони поки що на таке не йдуть. Мабуть, тому що вони чудово розуміють, що це саме те, що ми від них очікуємо, щоб вони це зробили. Але якщо буде наростати оцей масштаб, тобто якщо це буде не тільки там 1-2 міста, а наприклад там 3-4, 5-10 міст в прикордонні. І плюс, якщо ця власне ну територія буде розширюватися, тому що, наприклад, від того ж Шебекіна до Білгорода, ну в принципі по прямій там 20-25 кілометрів. Тобто, ну якщо от маленьке містечко 40 тисяч, грубо кажучи, росіяни не втримали, а зможуть росіяни втримати сам Білгород?
Ну, от незрозуміло. Тому їм треба якось реагувати. Знову ж таки, поки що ми їх провокуємо на цю реакцію такими от діями. Ну, подивимося, як вони на це відреагують, ну, власне, в наступні тижні. Мені підказують, що в Шебекиному 45 тисяч населення вже не таке маленьке виходить. Доволі велике. Ну, так, така от половина Бахмута, бачите, така от їм несиметрична відповідь. Ну, чекайте, це тільки початок, але що, знову ж таки, нас там нема, тому що у планах цих повстанців ми не знаємо. Чи може знаємо? Це звичайно. Добре, ще одна новина ранку. Олексій Данилов, секретар НБО, каже, що в шахетах, які летять по Україні, нас бомблять, знаходять деталі різні з країн-партнерок. Я так розумію, що не вперше ці факти фіксуються, але не випадково, думаю, пан Олексій про це згадав. Як діяти, що робити? Це старі запаси можуть бути, чи це якісь довезення зараз? Можливо, ви бралися аналізувати цю історію? Ну, знову ж таки, ну, ми прямо за цей шахет ми не бралися, звичайно, що, але, ну, слухайте, сам шахет, він збудований з або з колишніх деталей компаній, які колись працювали з Заходом, або, наприклад, там, здається, навіть мотор австрійський, або там колишній ліцензований австрійський мотор. Тобто, ну, звичайно, що ситуація, там, якось вони це все будуть знаходити. Тобто, будемо чекати на наступні санкційні списки тих же таки американців, які будуть накладати санкції там вже на якісь іранські компанії. Тому ж таки, звичайно, що росіяни тут просто, ну, кінцеві користувачі цієї продукції, але, ну, зрозуміло, що от якимось чином через якісь підставні фірми, звичайно, що дещо дорожче, ніж загалом, можна щось таке діставати. Знову ж таки, ну, знаєте, як то кажуть, там всі орлани там зроблені з гівна та палок. Ну, оці гівно та палки треба якось десь купити, от на Заході там чи десь якісь підставні схеми це можуть купити росіяни. Тобто ви ж бачите, що в них ракети особливо не кінчаються, орлани так само літають. Ну, от так само можуть собі це дозволити іранці, знову ж таки, у них набагато більший досвід праці під санкціями. Тобто, ну, Радянський Союз так само десятиріччя працював під санкціями і якось все діставав. Ну, власне, чому думати про те, що іранці цього не зможуть так само зробити? Тобто, ну, от вони це і роблять, на жаль. Ну, слухайте, це іронія долі, як би нам не хотілося це визнавати, але насправді до ще минулого року ми доволі активно з самим Іраном працювали. І ми мусимо це теж визнати. І нас не зупиняли санкції і все інше. Тому... Ну, ви знаєте, в тому-то і справа, що коли санкції діють десятиріччя, то вже вибудовується так само така якась тіньова економіка, купа якихось таких от тіньових схем, через які можна от якісь такі постачання організувати. Тобто, ну, ми ж бачимо все так, що економічно Іран якось діє. Тобто, нафтодолари він якось отримує, хоча, власне, санкції накладені. Тобто, звідкись долари там з'являються? Їх треба кудись витрачати. Тобто, якщо там подивитися там на вулиці Тегерана, то, ну, він прямо не виглядає як якась там Куба. Тобто, мабуть, з точки зору санкцій їм навіть якось вдається от якось все це обходити. Ну, і в принципі, коли вони, знаєте, не роблять там якихось таких дуже поганих кроків, там не починають захоплювати своїх там сусідів, чи не починають там робити якісь там, я не знаю, теракти на території Саудовської Аравії, то в принципі якось їм дають отак от ці санкції або обходити, або принаймні, ну, заплющують очі на те, що вони роблять до певної міри. Ну, можливо, цього разу вони там побачать, що дивіться, вже там такі шахеди можуть втрапити в якийсь там, не знаю, в американський Петріот. Тому вже це питання до американців тепер, власне, ну, давайте тепер якось закручувати от такі от шляхи обхідні для Ірану, щоб такого не сталося. Ну, будемо зараз над цим працювати, але, звичайно, що це, ну, це процес, це триває вже другий рік, і, ну, навіть якщо там ці санкції зараз будуть якось там одну схему прикриють, ну, значить, ще десь в Європі відкриється там наступні 10-20 підставних фірм, які будуть так само купляти якісь деталі для, наприклад, моделей літаків, які потім можна так само використовувати для отаких от шахедів. Ну, це такий вічний процес. МНС Росії. Ми знаємо, що теперішній міністр оборони Сергій Шойгу, він раніше те відомство очолював і якось мало взору, зокрема, медійників на роль самого МНС в війні проти України. Я знаю, що ви зайнялись цим питанням. Які висновки робите, яка це роль? Ну, цю роль дійсно не дуже видно, тому що вони працюють вже на окупованій території. Власне, їх особливий такий, ну, чим вони займаються, це розмінування та інженерні роботи. Тобто вони виринають там тільки іноді у, грубо кажучи, некролога, коли там щось не вдається розміновувати, і тоді починають ховати саперів російських МНСників. Ну, от, наприклад, нещодавно поховали двох російських саперів, тобто все це такі вищі офіцери, от так чи інакше, тому що це такі дуже штучні спеціалісти. От їм щось не вдалося розмінувати на Донбасі, і тому їх поховали. От, ну, там, мабуть, за всю війну буде мова йти про декілька сотень таких людей. От загалом, я ж кажу, от
розмінування або так само мінування та плюс всі інженерні роботи. Оце так само, власне, те, чим вони допомагають російській армії. Тобто МНС російське, воно було задіяно так чи інакше у всіх російських війнах, починаючи там з 91-го року. Ну і взагалі росіяни от в останні часи вони почали контрактувати цивільні будівельні бригади, які вони потім привозять на Донбас. І, ну і, власне, далі починається от будівництво цих будівництво захисних ліній. Ну, звичайно, що в цьому є проблема, тому що це цивільними бригадами будівельними вони можуть бути в Росії, а коли вони приїжджають сюди, то вони стають звичайними військовими об'єктами і звичайними легітимними військовими цілями. І по них прилітає. Ну, от, наприклад, нещодавно прилетіло у селище Карпати Перевальського району, там прямо був такий великий будівельний майданчик, таке велике будівельне селище, туди дуже рясно прилетіло, прям дуже хорошо прилетіло. От, ну, це от одна з таких цілей. Звичайно, що такі от будівельні бригади, вони працюють так само пліч-опліч з російським МНС. Ну, це такий російський тил, по якому от, особливо в останні місяці, починає так дуже-дуже гарно прилітати. А здавалося б, Шойгу, ну що там, МНС очолював, став міністром оборони. А виявляється, що, в принципі, можна, залучаючи до війни ті чи інші структури МНСівські, хоча там, в принципі, у нього такий зв'язок з Путіним, що, мабуть, купа всяких причин. А тепер щодо російських військових в Сирії. Якось затихла інформація про те, чи є там бурхлива діяльність московитів. Чи скорочується цей контингент там? І чи перебазовують вони своїх військових до України? І чи є у них там втрати? Чи там, в принципі, бойові дії вже затихли? Ну, в принципі, в останні роки бойові дії дійсно затихли, тому той такий великий контингент, можливо, там у там декілька десятків тисяч, яким він був там декілька років тому, там кого вже нема. Тобто там ми говоримо про, можливо, декілька тисяч всього військових і про декілька таких великих об'єктів, які вони за собою зберігають контроль. Це дійсно таки є. Але все одно у них був погіршений логістика цих об'єктів. Тобто, якщо раніше це був такий собі сирійський експрес, який робили допоміжні судна Чорноморського флоту, то зараз ці судна, власне, задіяні на війні з Україною. Вони там можуть курсувати, наприклад, того ж таки Бердянську. І зараз, тобто, з цією логістикою все не так просто. Тому логістика дещо погіршилась. Особовий склад, я так думаю, що він все-таки дещо був зменшений. Але все одно якийсь контингент росіяни там тривають. І от не було ніяких подій, а от нещодавно раптом там загинув російський полковник ГРУ. От і виявляється, що дійсно якась група, непонятно кого, напала на російський штаб. Вбито цього полковника, інформація про це виринає в російську пресу так дуже повільно. Ну, мабуть, тому що, ви знаєте, пропускати такий входящий від якихось незрозумілих там басурманів у свій штаб, це дуже росіянам неприємно. От, але зараз ми вже точно знаємо про те, що було знищено цього полковника ГРУ і ще 4 офіцерів. Ну, як ви бачите, такі новини треба читати поміж рядків, тобто, значить, скоріш за все, була знищена ще якась кількість звичайного особового складу, солдатів, матросів. От, тобто, ну от можна вважати це з нашого боку таким собі маленьким другим фронтом. Знову ж таки, це ті офіцери, яких, мабуть, за інших обставин так само могли б спокійно потім колись перекинути до України. Тому що якщо ми читаємо сьогодні некрологи росіян, то там велика кількість з них колись проходила Сирію. Ну і от тепер ми бачимо, що це так само, що не менше 5 людей росіян було знищено і у Сирії. І це дуже гарно, звичайно, що так само якась частина техніки, тобто тепер це треба росіянам чимось поповнювати, можливо, когось знімати з Донбасу. Ну і знову ж таки, місцеві сирійці ж або сирійські повстанці, вони ж так само не дурні. Вони чудово бачать, що якщо росіяни десь розслабились, то їм буде починати прилітати. Ну, побажаємо їм удачі в цьому. Дякую дуже. Антон Павлушко, аналітик міжнародної розвідувальної спільноти «Інформ Напалм», з нами був на зв'язку.